Доброго дня. Я розкажу про вакцинацію проти туберкульозу в Україні. Як ви знаєте, вакцина БЦЖ, вакцина, яка містить в собі мікобактерію БОВІС, вакцина, яка називається бацила кальмета і гірена або жирена, по-різному перекладають, входить до календаря щеплень і є однією з найдавнішою вакцин, яку ми використовуємо для профілактики інфекційних захворювань. Ця вакцина була створена для профілактики туберкульозу. Ми визнали на сьогоднішній день, що це одна з найменш ефективних вакцин, але чому ми її використовуємо і чому ми її використовуємо в календарі саме для вакцинації дітей перші дні життя? Ефективність цієї вакцини доведена щодо профілактики важких форм туберкульозу. Це і мілярного туберкульозу, і туберкульозного менінгіту. Ефективність профілактиці саме цих важких форм туберкульозу оцінюється приблизно на 85%. В тій ситуації, яку ми маємо з туберкульозом, а саме висока захворюваність на туберкульоз, високі ризики заразитися, ми можемо на 85% попередити тяжкі форми туберкульозу у дітей раннього віку. На превеликий жаль, вакцина не довела своєї високої ефективності дітей старшого віку у дорослих. Вакцина не довела своєї ефективності в попередженні інфікування. Вакцина не довела своєї ефективності в попередженні реактивації латентної інфекції туберкульозу. І таким чином ми повинні констатувати той факт, що те, що ми очікуємо від вакцини, і за останні роки ми мали для цього підтвердження, що вакцина може в таких неблагополучних ситуаціях, яка є в Україні з туберкульозом, нам попереджати важкі форми туберкульозу лише серед дітей раннього віку. Чому я кажу про останні роки в Україні? Тому що ми мали періоди, коли вакцина БЦЖ була відсутня. Близько 2 років у нас не було щоденної практики вакцинації вакциною БЦЖ, і ми мали зростання кількості хворих на тяжкі форми туберкульозу саме серед дітей першого року життя, коли хвороба перебігає дуже тяжко лікується і має негативні, часто летальні наслідки. Повернення вакцини до вакцинації не лише до календаря щеплень, ми її не виключали, але ми маємо зараз її в достатній кількості для того, щоб проводити вакцинацію, дозволяє нам контролювати цю інфекцію серед дітей перших років життя. В Україні, відповідно до чинного календаря щеплень, вакцинація БЦЖ передбачена після 48 годин від народження дитини. Це не зовсім відповідає політикам Всесвітньої організації охорони здоров'я і практикам, які існують в багатьох країнах, де вакцинація БЦЖ є в календарях щеплень, як, наприклад, в Японії, Франції проводиться вакцинація БЦЖ, в країнах Східної Європи вакцинація БЦЖ включена до календаря щеплень. Бо необхідність вакцинації БЦЖ для того, щоб вона була ефективна, мова йде про найбільш ранні терміни. Якщо дитина не вакцинована в пологовому будинку і перебуває вже на педіатричній дільниці, вакцинація до 2 місяців життя проводиться без попередньої проби МАНТО. У разі саме негативного результату проби МАНТО. В Україні існує поняття сумнівної проби МАНТО. Це поняття відсутнє в багатьох країнах світу, але керуючись нашими нормативними документами, сумнівна проба МАНТО – це менше 5 мм, від 2 до 4 мм, а також розглядається в Україні як протипоказання до вакцинації проти туберкульозу вакциною БЦЖ. Хоча ця практика не знаходить підтримки в тих країнах, де вакцинація БЦЖ проводиться як за календарем, так і у випадках, якщо людина прибула з території, де є висока захворюваність на туберкульоз. І хоча вакцина не включена до рутинного і вакцинація до календаря щеплень, при негативній пробі МАНТУ, як, наприклад, в Канаді, або як в Швеції, або як в Норвегії, коли проба МАНТУ менше 6 мм, інфільтрат, вакцинація БЦЖ дітям таким проводиться. Існують особливості введення вакцини БЦЖ. Якщо інші вакцини вводяться підшкірно або внутрішньом'язево, то вакцина БЦЖ повинна суворо вводитися внутрішньошкірно. Це є необхідною умовою для того, щоб попередити несприятливі події після імунізації, ускладнення, які виникають при вакцинації БЦЖ. Введення підшкірне вакцини БЦЖ може ускладнитися поширенням вакцинального штаму і виникненням того самого лімфаденіту.
І тому ми ще раз наголошуємо, кваліфікація персоналу, навчання персоналу є дуже важливим для того, щоб вакцина БЦЖ перебігала без ускладнень і добиватися тих результатів, коли ми говоримо, в Україні є неблагополучна підсутація по туберкульозу, ми повинні попереджати тяжкі форми туберкульозу тією вакциною, яку ми маємо на сьогоднішній день в арсеналі. У разі виникнення збільшеного лімфовузла дуже важливим провести УЗД-діагностику. Практика, яка існує в світі, говорить наступне. Не проводити будь-які терапевтичні або хірургічні втручання до тих пір, поки не сформується порожнина в лімфовузлі. Практика, яка існує у Франції, яка проводить рутинну вакцинацію БЦЖ, як і країни Східної Європи, як Японії, говорить про те, що в разі виникнення порожнини лімфовузла необхідно його дренувати, а не призначати хірургічне лікування, направлене на видалення комплексу лімфовузлів. Це те, що нас відрізняє від країн, які мають рутинну вакцинацію БЦЖ.